Ось так виглядає «Небесний Проскурів» – проєкт, який розробила громадська організація «Сучасна Україна». У ньому понад 200 небесних та наземних панорам. Щоб пролетіти над містом, достатньо перейти на спеціально створений для віртуальної мандрівки веб-сайт. Посилання можна знайти на сайті Хмельницької міської ради. Реалізувати цей проєкт вдалося через програму «Громадські ініціативи міста Хмельницького» на 2016-2020 роки. Є платформа, використовуючи, як ми склали цей тур, називаємо його 3D-тур, 3D-путівник. От, і виходить, він підтримується як веб-сайт. Його можна переглядати на комп'ютері, на телефоні без ніяких складностей. Побачити Хмельницький можна і у 3D. Щоправда, для цього необхідні спеціальні окуляри. 70 одиниць такої техніки закупили в рамках проєкту. Ті, хто вже встиг через них подивитися на Хмельницький, кажуть, видовище захоплююче. Відчуття хороші, так, це цікаво. Особливо, коли раніше тут можна було тільки дивитися відео, а зараз і подорожувати. Бачиш своє місто зовсім в іншому ракурсі, бачиш, наскільки воно зелене, красиве, неймовірне враження від кольорів, дахів. Не очікувала такої картинки красивої, можна намалювати це все. 3D-путівник та небесний Проскурів міському бюджету обійшлися майже у 200 тисяч гривень. Ще понад півсотні надала сама громадська організація. Такого проєкту немає жодне місто України, і це проєкт, який може конкурувати з сучасними технологічними проєктами, в тому числі з розвинутими країнами. Я раджу всім скористатися, тому що ми хочемо, аби окуляри з небесним Проскуровим були в усіх наших культурних закладах. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.